Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Серія потужних вибухів. Перший день Великодня поляки підірвали 17 вагонів з важкою технікою, 40 цистерн з паливом поблизу білорусько-українського кордону. Операцією командував один із польських полковників. Важкі втрати для білорусів, цілі ешелони. Ось так і треба разом долати ворога, не сваритись. В той же час пролунали вибухи в польських Сувалках. У відповідь за це знову спалахнув аеродром Бреста. В 4 ранку понад 15 невідомих ракет прошили повністю військовий аеродром Бреста. За даними телеграм-каналів, на аеродромі знищено важливого білоруського російського генерала. Топор помста пише, що наведе подробиці згодом. Польща посилить війська у прикордонних районах на сході, в Армінському, Азурському, Підляському, Люблінському та Підкарпатському воєводствах. Також країна планує будувати цивільну оборону, повідомив міністр оборони Польщі Владислав Косінак-Камиш, передає агентство РАР. Присутність польської армії посилять на кордоні з Україною, Білорусію, РФ, Литвою. Це буде постійна присутність, сказав міністр. На сході ми підвищимо безпеку, будемо захищати кожного нашого громадянина, кожен клаптик землі, сказав Косінак-Камиш. За його словами, минулого тижня відбулось засідання Комітету з питань національної безпеки, на якому обговорювали ситуацію на польсько-білоруському кордоні, а також фіксацію збільшення кількості потреб незаконного перетину. Посилення військ передбачає, зокрема, будівництво нових сховищ для підрозділів. Усі ці заходи необхідні для стримування потенційних ворогів. Я це не говорю для того, щоб налякати, а для того, щоб стримати наших противників, щоб жодна імперія зла ніколи не нападала на нашу батьківщину і країни НАТО, сказав міністр. У той же час Польща вітає розміщення німецького контингенту військ на своїх територіях за прикладом Литви, якщо це дозволить посилити міць східного флангу НАТО. Про це заявив заступник міністра закордонних справ Польщі Андрей Шейна Видерження. За його словами, Німеччина є найважливішим економічним партнером Варшави, однак це партнерство варто розширити з точки зору політичних відносин. Якщо німці хочуть змінити східний фланг НАТО в Польщі, як це вони зробили в Литві, ласкаво просимо, акцентував він. Чиновник нагадав, що наразі за східним кордоном Польщі триває війна на території України. В цьому контексті Шейна згадав, як нещодавно одна з ракет Росії порушила повітряний простір Польщі. Тоді країну захистили саме німецькі системи ППО «Петріот», вказав представник МЗС. Російська ракета, яка нещодавно прилітала над Польщею, показує, наскільки важливою була німецька батарея «Петріот», розміщена поблизу Замостя, заявив Шейна. На його думку, Польща має робити акцент у своїй зовнішній політиці на безпеці та ефективності. Показушності там немає місця, вважає він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.